З 5 вересня оплатити проїзд в житомирських тролейбусах і трамваях можна банківською карткою. Для цього міська влада долучила до роботи за технологією безконтактного розрахунку «Приватбанк» та «Віза». «Приватбанк» першим відгукнувся на ініціативу житомирських чиновників. Житомир – один із перших містів в Україні, який переходить на оплату з допомогою оплату в транспорте с помощью современных способов оплаты. Это и бесконтактная оплата. Следующий у нас будет способ оплаты – это QR-код, пластиковые карточки и так далее. Это еще в процессе, но в любом случае система електронного білета, вона внедряється в Житомирі, одна із перших в Україні. Оплачувати проїзд банківською карткою можна, приклавши її до валідатора чи до переносного пристрою в кондуктора. Безконтактна система оплати вважається передовою не лише в Україні, а й у Європі. Подібне рішення є в місті Лондон, в столиці Великої Британії. Подібне рішення є в трьох містах Чехії. Тобто це рішення, яке насправді на рівні найкращих європейських стандартів. Оплатити проїзд можна не лише карткою, а й будь-яким безконтактним приладом, кажуть представники Віза. Сьогодні це вже може бути мобільний телефон, сьогодні це може бути браслет, сьогодні це може бути така обручка, тобто це дуже сучасний, зручний спосіб оплати. Щоб скористатися нововведенням, пасажиру необхідно мати картку Visa з технологією PayPass від Приватбанку. Представник цього банку каже, що 2500 житомирян уже мають картки такого типу. Банк готовий найближчим часом видати ще 1000 таких карт, а до кінця місяця – додаткових 20 тисяч карт з технологією PayPass. Ми на сьогоднішній день забезпечили достатньою кількістю карток, які підтримують цю технологію, наші відділення. Будь-який клієнт банку, який вже користується послугами банку, може безкоштовно замінити свою картку на картку, яка обладнана NFC-чіпом, і відповідно мати змогу розраховуватись в транспорті безготівково. Також запрошуємо і інших мешканців міста Житомира, бажаючих оформити таку картку, наші відділення, вона буде оформлена безкоштовно. І навіть є можливість розрахунку цими картками, навіть якби там в кредит. Також чиновники продемонстрували новий спосіб безконтактної оплати проїзду. Міський голова показав, як розплачуватися банківською карткою в тролейбусі. Будь ласка, за двох заплатити нельзя. Будь ласка, точити. Ми піднесли ще й мобільний термінал. Пан мер може провести за допомогою банківської картки, наприклад, транзакцію. Спокійно. От ми оплачуємо. От то, що ми говорили, переносний. До екрану треба прикладати, так от чіпом. Зараз, ось чіпом. Отак. Бан, сюди, все, друг квитка. Згодом розраховуватися за проїзд у тролейбусах можна буде також за допомогою щитування QR-коду. Нині ця технологія доступна у трамваях. Крім цього, долучитись зможуть MasterCard та національні платіжні картки.